Ну, вітаю з приємним результатом. Все-таки ви почали за упокій, закінчили за здрав'я, напевно. Ну, можна так сказати, так. Да. Ми планували трошки іншу ігру. Ми планували тактично трошки інше грати другим номером. Ми ще не пробували в цьому сезоні, постійно намагалися давити, грати правильний футбол, такий цікавий. Сьогодні спробували закритися, але, на жаль, дві прикрі помилки. І ми 2-0 в програмі перший тайм. Але в другому, після другого вже не було що губити. Почали грати високо, високий пресинг перейшли. І моменти з'явилися, на жаль, ми в першому таймі їх не використали. В другому знову пару моментів пропустили третій. Але я вдячний хлопцям після 3-0 дати вернутися. Навіть вже третій гол в 10-х. Я дуже вдячний хлопцям за самооддачу і за те, що змогли вернутися і ми йдемо додому. Принаймні з очком один. Чи пам'ятаєте ви, в історії цієї команди вашої, напевно, точно не було, але взагалі, коли на вашій пам'яті ваша команда або за вашу участю 0-3 і 3-3? Ну, наша U19 в першому сезоні, в другому сезоні з 3-1 в 10-х вернулися на 4-3 виграли. Ага, тобто у вас вже це якби... Буває такі ігри, на жаль, але справді тяжко грати. Ми тут грали 18, це був пару місяців назад, і зараз, ну справді, ну... Коли все в одну сторону, жовті. Ну ви так дуже активно теж, практично ви зіграли майже з вашими хлопцями в одну групу, по-моєму. Ну, емоційно, так, трішки емоційно. Я ми ж нікого не ображали, нічого. Просто тяжко грати, коли все проти тебе. Приграти проти гарної команди, якісної, яка приємно проти них грати. Вони грають хороший футбол, але коли ще тебе давлять. Ну, походу, вам чув, що ви казали, дасть Бог заб'ємо, там, Бог вас почув, здається. Без питань, звичайно, тобто, з допомогою сил зверху, з допомогою Божих сил нам допомогло. Я рахую, що справедливість була тут. То, що ми перегравали, їх не сказав би, що ми перегравали, але він сказав, що ми програли на 3-0, що ми програли б ігру. Це явно було не по грі. Удачі. Дякую вам.